Того ж дня вранці на площі біля облдержадміністрації зібралось понад 15 тисяч івано-франківців, які висловили свою підтримку Київському майдану. Студенти ще до початку занять полишили аудиторії та вишукувались у колони, рушили вулицями міста, закликаючи перехожих долучатися до страйку. Вони знову вийшли на вулиці, як 4 місяці тому, тільки протест уже інший. Якщо раніше студенти хотіли у Європу, то зараз хочуть зберегти та врятувати Україну від кровопролиття. Колони студентів крокували вулицями міста, аби уже всім зустрітись під стінами адмінбудинку, де мав відбутись всезагальний страйк. Студенти Прикарпатського університету, сформувавши велику колону, прямують до адмінбудинку, де там до них приєднаються студенти з інших вишів. Ми організовуємо такий протест, збираємо кошти, збираємо матеріальні всякі речі, щоб допомогти, хоч якось допомогти нашим побратимам, героям, які стоять і відстоюють своє право в Києві. Я би сама навіть їхала на Київ і йшла у бій. На Київ по можливості. На площі біля облдержадміністрації людей чимало тут, і молодь, і люди старшого віку. Зараз ми можемо бачити, як з різних сторін на площу підходять колони студентів. Студенти ж налаштовані рішуче. Наразі створюються студентські сотні – чоловічі та жіночі, де їх навчатимуть і в разі крайньої необхідності відправляти Києва. Загони самооборони будуть створюватися чоловічі і жіночі. Також окремо працює медична служба, вони формують свої загони. Студенти будуть проходити 2 дні навчання. І, відповідно, вони будуть становити резерв. Тобто, однозначно, ми студентів будемо тримати тільки вже на останній момент. У штабі студентського спротиву кажуть, молодь неабияк стурбована подіями, що відбуваються в країні. Ми повинні бути солідарними з тими, хто зараз відстоює наші права, нашу позицію і, власне, кладе своє життя в Києві. Навіщо під стінами облдержадміністрації виступали як депутати, так і активісти. Люди ж кричали гасла, аби Київ тримався, Франківськ з ним. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал «Раї».